громадський транспорт давно став звичайним засобом пересування, і нам здається, що так було завжди. Сьогодні мало хто замислюється над тим, чи завжди цей демократичний вид транспорту виглядав так само, як і зараз, і що звичайний для нас електричний трамвай з'явився не зразу. Спочатку була конка, рейки, вагон, який тягнули коні, спеціальні зупинки не було, пасажирів випускали за їхню вимогу. Вимогою точнісінька, як і в нинішніх маршрутках. Зупиніть тут. Але технічний прогрес крокував уперед, і вже на початку ХХ століття у Вінниці починається розвиток електротранспорту. Ще в 1910 році, коли в Вінниці з'явилася перша електростанція, без чого і немає змісту будувати електричний трамвай. І вже в 1912 році наш міський голова Микола Оводов приймає рішення будувати цей вид транспорту. Чому Вінниці, чому цей вид транспорту? Тому що саме місто мало бути з'єднано з залізничним вокзалом, який залізнична колія, яка пройшла в 1870 році, але вінничани не мали зручного виду транспорту до цієї будівлі, до цієї станції. В 1912-му будують трамвайну колію, а вже у 13-му, рівно 101 рік тому, містом почав курсувати перший електричний трамвай. Було це 28 жовтня. Всього було 7 вагонів, які почали курсування від жіночої гімназії, це нинішня друга школа, до залізничного вокзалу. Трамвай проходив через наш острів. Це була частина транспортної магістралі міста, яка з'єднувала Миколаївський проспект, нинішня вулиця Соборна, і Олександрівський проспект, це вулиця Коцюбинського зараз. І два мости, які проходили між, з'єднували острів з берегами. І, власне, там проходив перший вінницький трамвай. Водії працювали у валянках та фуфайках. З собою на роботу брали мішечок солі, аби протирати вікна трамваю. Адже в тодішніх вагонах було надто холодно. Більш того, керування електротранспортом довіряли лише сильним чоловікам. Замість кондукторів у вагонах – касові апарати. Пасажир мав зайти в транспорт, вкласти сюди 3 копійки. Тоді вартість така, власне, і була проїзду. Натиснути ричаг і отримати квиточок. Ці апарати дуже часто ламалися, і пізніше їх замінили більш прості звичайні компостери. Тобто квиточок пасажир мав купити на вулиці, в кіоску, в Союздруку, чи звичайному кіоску трамвайно-тролейбусного управління. І зайшовши в транспорт, він мав його прокомпостувати. За 101 рік Вінницею курсували бельгійські вагони, німецькі, київські, чеські і сьогодні швейцарські. Ними керують переважно жінки. До старічного ювілею трамваю у Вінниці відкрили стаціонарний міні-музей. Там вся історія життя вінницького електротранспорту в архівах та документах. Є навіть фуражки водіїв зразка 13-го року та форми 80-х. Але головні експонати – це макети трамваїв. Справжні ж, які дожили до наших днів, поставили просто неба на території трамвайно-тролейбусного депо. Як ще один музей. Шукають експонати для нього по всій Україні. Планують віднайти усі 10 видів, які свого часу курсували містом. Нині протяжність трамвайних ліній у місті 40 кілометрів. Вінниця – одна з небагатьох на території колишнього СРСР, яка має вузькоколійну трамвайну лінію. Її ширина – 1000 міліметрів. Аналогічна залишилась у Львові, Житомирі та Євпаторії. Волтер Лисин так і хоче вісім лойфін, ді робочі лойфін, но в трамвай. Олена Гук, Олександр Фертюк, телеканал «Віта».